з дня виникнення обставин, які зумовили необхідність повторного проведення. Мы должны... И у нас два выходных получалось. Там календарный написано, положение разработанное комиссией. Нет, вот это важно, сегодня, да. И а чему не в пятницу? Вот у меня запитки. Ну, потому что, например, у меня был заплановлений прием громадян. В Щурок, например, еще до сих в лекарне, вот где мы вырезали, там, вырезали. Просто чтобы для того, чтобы форум собирать. Ну, есть, есть положение, вот для чего его разработали, для чего устанавливали. Тогда, значит, надо внести изменения, что это не календарные, а рабочие дни. Тогда это было зрозуміло. А питание можно? Скажите, пожалуйста, каким чином до комиссии потратила госпожа Черничка, так как напередодні? Решением голови обласної ради. А чи це справедливо, якщо 50 на 50 повинно бути представники територіальної громади? Чи може бути підпорядкована особа бути комісії? Ну як це може бути членом комісії людина, яка буде його підтримувати? Не треба мені розказувати. Зачем вы задаете питание, что вам не надо ничего? Хорошо, я задам с другой стороны. Ее подпись стоит на... Когда вы выводили півмільйона коштів за три дня, там у нас в этой группе стоит ее тоже подпись. Я вам расскажу, как она попала, а где ее подпись стоит. Значит, голова областной ради... Так это что, довіри или недовіри? Так, послушайте, голова областной ради звернувся до керівника підприємства, как згідно цього положення, щоб він надав кандидатуру. На підприємстві, наскільки я, відбулись профсоюзні збори, вони ще профсоюзні організації. І її вибрали, делегували на цю. Голова підприємства, керівник, підписав лист на голову. Протокол надали? Протокол надали з цього. Тому тут була голова профкому, жінка сиділа, не було ніяких протоколів. І від профкома була друга особа. За три дня перебували. Друга особа була від обкома профсоюзу ЖКХ. Туда голова областной рады и по нашему положению. Він не обязан звертаться. Сейчас, а можно еще питание у вас? Стоп, дайте питание. А можно питание? Коли виникло це все, я підходжу до Біленького. Біленький каже, так я тут ні при чому, там говорить Ханко. Я в Толі Ханко говорив. Біленький спихнув на Ханка, це Ханко все робив. Голова комісії, оцієї. Ну оце кого вводили туди, все стане ніяк. Є розпорядження голови обласної. Я поняв, так ми це знаємо, так друг друга перекидаємо. Хай тоді прийде сюди і скаже він, Біленький. Це є розпорядження. Підписаний Білин. Та ми понімаємо, це прекрасно. Протокол, надайте протоколи зборів підприємств, профспілкових зборів. Надайте протокол. У нас не передбачено, що ми збираємо протоколи. Протокол це може бути тільки у керівників. Сергій Тимофійович, ще одне питання. То вже спорити. Ну тоді я просто звернусь до того, що вони так. Ребята, ви провалили конкурс. Саме відведіться. Хай буде нова комісія, може вона краще зробить. Та може. Не буде. Візьміть саме відвідку. Це буде такий... Третє. Ми тільки за. А кадрові зміни на водоканалі в п'ятницю, бо сьогодні відбувалися якісь чи ні? Я не знаю. Ви не знаєте цього? А хто це? Добре. Які змісті зміни? Виконуючи обов'язки назначили. Якщо внутрі підприємства, то це керівник підприємства може зміни ці робити. Це його право. Ні, я кажу виконуючого обов'язки директора підприємства. На сьогодні хто є виконуючим? Так склала ситуація, Єгоров вже... Єгоров сьогодні виконує роботи. Валентинцем ще... Сьогодні виконуючий, Єгоров, Єгоров, документами, які підписав голова обласної ради, я не бачу, тому їм дали. Анатолій Михайлович, можеш записати? Скажіть, будь ласка, є там положення про конкурси, пункт 2.7, там прописані умови, за яких голова обласної ради розміщає інформацію про переможця конкурсу. І там всі ці пункти повністю порушені. Як в цьому випадку бути? Раз, два, три. Тобто порушено після того, як конкурсна комісія завершила свою роботу, підписується протокол, після цього виноситься інформація, подається Біленькому. І в термін 3 дні він цю інформацію розміщає. Вже 30 січня при відсутності всіх підписів членів комісії Біленький розмістив на сайті обласної ради інформацію, що переможцем став пан Боротинців. Далі йдемо. Згідно цього положення прописано, що питання переможця виноситься на чергову сесію.
Виходимо до регламенту. За скільки діб виноситься питання на сесію 27? Тобто, виходить, положення протирічить регламент чи дії Шевеленко? Мій слово. Тоді, виходить, щось треба робити по-іншому. Так не можна. Можна буде міняти Білинько на... Все порушується, все це. І все. Все йде. Це законно, законно. Все. Тобто, ви проголосували, депутати обласної проголосували, і вашу конституцію порушив ваш голова. Ну, це ми не проти, проведіть його закон. Я кожен поїхав, ми не проти. Проведіть його закон. Мені теж невідомо, то я вас і спросив. Для цього закону зробити треба було... Ні, ви не можете виконувати тільки розпорядження голови обласної ради. Як він каже, ви бачите? Я не бачу. Заступник Шановні депутати, я ще хотів би вам нагадати, є розпорядження, яке ви проголосували на сесії, 85К, де пан Єгоров призначається безстроково виконуючим обов'язки директора водоканалу до рішення сесії. До рішення сесії там написано. Тобто ви без сесії його брати не можете. Срок визначений. Нема там срока, ну безтерміново, до сесії. До сесії, а як до якої сесії? Просто 11 там було розпорядження термін. Я тобі розказую. Строк не обов'язково числом визначений. Строк може визначений бути событієм. Событие – це рішення сесії. Яка сесія буде? Третя, десята, двадцята? Але між сесіями у нас по положенню. Виконуючий обов'язки може міняти голова. Це ж не може бути. Це положення прописано, які... Та ні. В якому положенні? Ви вірите? В якому положенні прописано? Свєті, які положення? Скажіть. Тобто, виходить, розпорядження проголосували депутати, а Біленький взяв на нього на привагу, проголосував по іншому. Рішення сесії для Біленького нічого не значить, він ставив себе вище. Тобто розпорядження саме... Він не визначає виконуючого обов'язків. Правильно. Пункт 2. Діяльність Єгорова закінчується тільки на рішенням сесії. Тобто він вже не відповідає рішення. Правильно. Єгорова. Тобто Єгорова не можна зараз обрати. Керівником не може бути без рішення сесії. До рішення сесії. Він написав заяву Єгорову. До рішення сесії. Розпорядження 85-ка. Сергій, не вводіть, я читав. Я не ввожу вас, я вам розказую. Сьогодні Єгоров напише заяву за власне бажання. Якщо написав. Лісі написав. Є підстав. Вже написав. Можна звільняти. Призначати когось виконувати. А в уставі там що написано? В якому уставі? А нельзя сразу Полтава водоканал и Полтава фарм обвинять и поставить одного директора? А что вы стоите? Баланс потеряется. И один конкурс проводите. Чекайте. Валер, я объясню почему. Поясню. Я дивлюсь уважно, как в Фейсбуке Ханго, Беленький и все інші. По 2 кг Олег. По 2 кілограми муки порозкладали, по мішечку цукру і все інше. Я не полінився, Ханко, для вас персонально поклав тендери, які на Полводоканалі відбулися останнім часом. І ви скажіть мені, будь ласка, це умисно так, це свобода, слава Україні, воно все починається, знаєте. Так коли один тендер на 1,5 мільйона вкрадено відразу, те, про що ми казали, повірка лічильників, я ж вам наглядно все показав. Коли інші тендери, ви хочете сказати, що Єгорова поставили Ханко, Головко, Біленький, щоб він тільки собі на кишеню тянув? От ці гектари землі, які на сльози милосердя він вкрав, це що, тільки собі Єгорова поставили для цього? І інші тендери, лічильники, які вони поставляють? Давайте перемістимо на 16 років. Так там мільйони. А можна до управляючого майном задати? Будь ласка, ось він звертається. Можна до вас, я задам питання. Та що можна? Давайте так, якщо тоді заступник, що кворуму немає, на 16 годину попробуємо зібратися. Сьогодні? Так. Чи що? Я думаю, на 16 годину. Що нормально? Саме розпустити сказали, щоб убрати напрямку. Ідіть заяву. Не треба зібрати, я вже витягнути державу. Позор. Є, це життя слава України. Позор. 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 Позор
Анатолій, чи будете скажете про договори чи ні? Ні, а чому не сьогодні? Два-два. Ханко може підписати, я скажу в суді. Він заступився. Так? Ханко, я вам скажу, що ви мені 10 разів замовився. А голова, кого ми чекаємо? Членів Камінь должен спасати. А де вони? Його должен хтось спасати. Біля Дєдня. Думаю, що надо. Де Зеленко? Зрадників не любить ніде. А на Черенах, коротше, йшов на конкурс, так там ми на другу сесію, коротше, втратили сили. Ви що, ідіоти ви? Це ж... Вирішили, зможемо нас взяти, так? Як члени П'ятидневний не затвердила, п'ятидневний срок, так. Голова визначається. Василь Григорович, голова тільки що каже, хоче, щоб на руках ми його принесли. До якого години? Він каже, я інвалід, я погано хочу. Це голова. Тоді переносимо наше засідання на 11 годину. 7-11 годину. Скільки це буде подавати? Ні, а то положення таке є, що голова адміністрація в першу чергу намагається. Він може зараз прийняти рекомендацію. Так вже сорок. Не надо, у нас не положено, написано чисто.